27 червня відзначається Світовий день рибальства. Для когось це хобі, для когось спосіб відпочити. Саме тому ми вирішили запитатися в тернопільських рибалок, чи чули вони про це свято та яку найбільшу рибину їм вдалося зловити за своє життя. Чи часто ви так вибираєтесь на рибалку, бачите, долучаєте сина до цієї справи? Ні, не дуже часто, бо ми роботи не позволяємо. Раз в місяць. А взагалі частіше за все рибали тут, біля ставу, чи десь деінде на природі? Десь виїжджаю на природу з сім'єю, трохи тут, трохи десь виїжджаю. Як є можливість, то їду десь, як немає можливості, трошки тут. А що часто тут можна щось зловити таке велике? І взагалі як кльов? Можна зловити, залежить від погоди, що нормальна погода. А взагалі, як ви пам'ятаєте, яку найбільшу рибину могли зловити за життя? І коли це було? І де головне? Ну, того року зловив десь місяць тому ляща на 2700 кілограми, 62 сантиметри. Тут на озері. А взагалі рибалити з дитинства чи? А син як ставиться до цього? Чи охоче з вами їздить, проводить час тут? Ви знали, що сьогодні Всесвітній день рибальства? Якось не знаю. Ви п'ю п'ю. А як? Можна тут щось зловити? Часто рибалити? Я знав по одну. Ага. А часто рибалити тут, на озері, загалом? Ну. Любите цю справу, так? Ви чули, що сьогодні відзначають Всесвітній день рибальства? Чув, ну так сказала я. Вирішили на природі відзначити? Ні, я був на дачі, так йду до неї кину пару разів. А часто рибалити? Подобається ця справа так? Посидіти тихо. А частіше за все рибалити тут, на ставі, чи можливо де інде? А часто тут можна щось таке зловити велике і взагалі зловити щось? Я не знаю, ловлю, мені не попадало. Скажіть, а яку найбільшу рибину вдалося зловити за життя? І що це за риба була? Найбільша? Так. На вудочку, на поплавкову? Так, так. 18 травня одного року я вважаю, коли не боюсь. Я вважаю білого мора на 17. Ага, а де це було? Тут десь чи? Ви чули, що сьогодні відзначається Світовий день рибальства? Ні. А то це так співпало, що вийшло на рибалку в такий день? Так, маю вихідний день. А часто рибалите і тут, і загалом? Та, в принципі, так. Полюбляєте цю справу? А рибалите частіше тут, чи, можливо, на якомусь на якійсь іншій водоймі? На річці, тут, в парку, та коли на ставки. А часто вдається зловити щось велике і взагалі зловити? Зловити то кожен день щось зловити. Так я хочу на рибу, то такого нема, щоб нічого не зловити. А рибалити з дитинства чи можливо вже? Не, з дитинства. А яку найбільшу рибину ловили за своє життя? На 13 кілограм. Десь тут чи де інде? А що за риба була? Короб. А рибалите частіше за все самі, чи можливо берете друзів, знайомих? Та частіше сам. Та чого я сам? Зі мною, з Дімою. Ви також рибалка, так? Ні,
любитель. Сьогодні вже ловили чи тільки збираєтесь? Ні, ловити ловив, а піймати нічого не піймав. А часто виходите на риболовлю? Три рази в день. Правильно? В обід і вечір. Ні, ну ти я серйозно, я його живу, де в замку. То частіше за все ловити тут, на ставі? Ну. Виходить щось зловити? Багато тут риби? Що вам показати? А що, вже щось зловили? Ну. Покажіть. Ні, на фотографії. А яку найбільшу рибину ловили? 7 кілограм. Тут? Тут. А що це за риба була? Короб і білий ямур. Білий ямур 6800 за важко.